скульптурний портрет та композиції, модельєрна пластика, акварелі. У галереї «Наша» відкрилася виставка Олега Прокопчука, що представив художник на власному вернісажі. Далі у сюжеті. Картини та скульптури – всього понад трьох десятків робіт. Представлені експонати охоплюють часовий проміжок майже у півстоліття. Ось ці роботи були виконані у 1970-ті. Для мене це виставка така ретроспективна, підсумкова. Мені виповнилося 74 роки. І в цьому році, 27 червня, указом президента присвоєно звання «Заслужений художник України», якого я офіційно чекав 9 років. Акварельні роботи, ескізи пам'ятників, скульптурні портрети. Серед останніх – дворазовий олімпійський чемпіон Олександр Шапаренко, літературознавиця Ганна Приходько, інші. Тематика робіт – історична, військово-патріотична, філософсько-релігійна. Дуже приємно на даній виставці відкривати художника з різних аспектів. Більше його в місті знають як скульптора по його композиціям. Це й Іван Кожедуб, і пам'ятник Голодомору. В даному випадку ми бачимо його як художника, тому він розкрив себе у повній мірі. Представив всю свою творчість тут. Це і пластика малих форм, і різні матеріали, і графічні роботи. Виставка триватиме до 20 серпня. Діана Крахматова, Сергій Лазаренко. На часі. Новини.